Понад 30 робіт надіслали жителі Сходу України на третій міжрегіональний конкурс літературної творчості «Кальміус». В ньому беруть участь україномовні літератори з Луганщини, Донеччини, Запорізького краю, Харківщини та Дніпропетровщини. Про це розповів організатор конкурсу Максим Потапчук. Приймають роботи із окупованих територій. Вікна категорія в цьому році у нас з 14 років, тобто ми повністю зняли віковий тенд. Якщо раніше конкурс був до 45 років, то наразі віковий тенд ми скасували. Фінал буде цього року, сподіваємося, що нам вдасться цього року видати альманах з роботами переможців. Надсилати свої твори, написані українською, можна до 15 листопада. Переможців визначать у грудні. Нагадаю, що ініціатором проведення першого конкурсу у 2016-му стала вчителька української мови та літератури з Краматорська Оксана Просилкова. Ідею підтримали громадські діячі та волонтери.